шлях до правди важкий, та нагорода варта того. Відчуй момент істини. Програма Володка Лучишина «Момент істини» на Львівській хвилі. В істини мова проста. Програма «Момент істини» в ефірі радіо «Львівська хвиля». Так, поміж вихідними вирішили ми все-таки звернути увагу на те, про що зараз так багато говорять. Знову інформація про те, що Львів де прибраний, знову інформація про те, що Франківський, зокрема, район захлинається просто у смітті. А попри те, багато говорять про якийсь меморандум, який начебто укладено між Львівською міською і обласною владою, який мав би всю цю ситуацію вирішити. От з людьми, які безпосередньо причетні до цього документа, ми вирішили зустрітися в ефірі «Львівської хвилі» для того, щоб з'ясувати, що це таке і чому воно все ж таки ще не почало активно працювати. Перший заступник голови Львівської обласної ради Андрій Білоус і голова фракції «Народний контроль» у Львівській міській раді Валерій Веремчук у нас в гостях взяли і представника з області, і з міста для того, щоб зрозуміти, в що обернеться цей отакий міжвідомчий, можна сказати, документ. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Отже, давайте, може, спочатку коротенько про сам концепт цього документа, сам проект, і в результаті поговоримо про те, як він втілюється. З вашого дозволу почну з невеличкої передісторії. Отже, після того, як сталася Грибовицька трагедія у Львові, фактично вже через день, через два, я, як голова екологічної комісії обласної ради на той момент, звернувся до Андрія Івановича Садового з пропозицією допомогти, чим в тих межах компетенції, що від нас залежить, для того, щоб вирішити ці проблеми, які виникли внаслідок цієї трагедії. І вже буквально за кілька тижнів я на його запрошення брав участь у роботі зустрічі міських голів Львівської області в рамках Асоціації місцевих рад Львівщини, де я до них звертався з такою тезою, закликав виявити солідарність з містом Львовом, допомогти, і обіцяв, що якщо така допомога з боку міст буде виявлена, ми це оцінимо, коли будемо формувати природоохоронні заходи, тобто фінансувати якісь заходи в наступному році, бо на той момент, коли це вже все сталося, то вже фінансовий рік фактично тривав, всі кошти були розподілені, реально живих коштів ми не мали. І хочу сказати, що багато міських голів відкликалося на цю пропозицію. Про це багато не говорять, але хочу сказати, що протягом усього того часу, відколи виникли у Львові проблеми з вивезенням сміття, дуже багато міст Львівської області надавало місту Львову посильну допомогу. Міста є, які приймали разово, є міста, які на постійній основі приймали. Хочу сказати, що іноді прикро чути, коли говорять, що Львів був в блокаді, тому що з боку міських голів Львівщини ми бачили сприяння у процесі вивезення сміття з міста Львова. Про блокаду найбільше говорив наш міський голова, якщо я не помиляюся. Ну, я вважаю, що він якраз дуже часто використовував таку лексику, яка несла таке забарвлення, ну, образливе і негативне стосовно тих якраз громад, які допомагали йому. Але це на совісті міського голови Львова залишиться. І коли ми вже десь ближче підійшли до цього бюджетного року, до процесу формування бюджету на 2017 рік, знову відбулася у нас зустріч з міськими головами в різному складі. Їх запрошував до себе і голова обласної ради Олександр Ганущин, і я з ними зустрічався. І, значить, ми запропонували таку формулу, що ми з обласного екологічного фонду, який в цьому році становить поза 100 мільйонів гривень, значну частину скеруємо на впорядкування і облаштування полігонів тих населених пунктів, які допомагають Львову і приймають сміття з міста Львова. Львівська міська рада так само виділяє кошти в розмірі 70 мільйонів гривень, тобто фактично більше понад в два рази більшу суму. І разом ми формуємо такий пул на 100 мільйонів гривень, який призначений для упорядкування полігонів, а також вирішення соціальних проблем тих міст, які допомагають Львову. Така ідея була сприйнята і міськими головами, керівництвом міста Львова, керівництвом Львівської області, головою обласної ради, головою обласної адміністрації. Коли ми провели цілий ряд таких зустрічей, проаналізували можливості кожного полігону, ми вийшли, власне, на підписання цього меморандуму, який два тижні тому був підписаний. Це меморандум між Львівською обласною і міською владами, так? Та містами. Чи підписали вже, чи підписані вже угоди з містами Львівської області, які готові співпрацювати у такий спосіб? Згідно меморандуму, все ж таки, це обов'язок міської
влади, виконавчих органів міста. Я якраз це питання задавав міському голові минулого четверга під час засідання. І там чітко є пункт, що саме місто Львів підписує з відповідним містом, а є 20 міст підписантів цієї угоди, відповідні угоди на прийняття сміття. Ну і, звичайно, це роблять потім комунальні підприємства, які безпосередньо обслуговують полігон. Бо зрозуміло, що полігон обслуговує якесь комунальне підприємство, так як в нас було, наприклад, Збиринка, яка обслуговувала полігон в Грибовичах. І тут дійсно має бути дуже активна зараз діяльність саме чиновників міста, оскільки ми розуміємо, що за цей вже майже рік цієї проблеми це сміття львівське стало вже таким, якби, якось такою абстрактною загальною назвою, ну і дуже-дуже таким, скажімо, дражливим питанням. Та? І тому сьогодні треба вже не просто опиратися на меморандум, сьогодні треба їхати на засідання відповідних рад, міських рад, і спілкуватися з людьми, говорити про їхні можливості, їхні потреби, про дійсно те, що ми передбачаємо кошти, а ми в минулого четверга вже передбачили перший транш 20 мільйонів з міського бюджету, я знаю, що обласна рада також 15 мільйонів передбачила, хоч не всі політичні сили підтримували це, як на диво. Ось. Але все-таки сьогодні вже з позиції області, обласної влади, з позиції депутатів міської ради зроблені всі, як то кажуть, всі дані карти в руки нашим міським чиновникам, щоб це просто переводити вже на папір і нормально, планово вивозити сміття зі Львова, а не так, щоб... Боже, а хто міг не проголосувати за це? А це до колеги з обласної ради, я думаю, він це в них там відбулася така незрозуміла ситуація з фракцією «Самопоміч». Я ще вернуся до меморандуму. Тобто суть підписання меморандуму була в тому, щоб показати, що керівництво області, керівництво міста і міські голови міст Львівської області мають спільне бачення розв'язання сміттєвої кризи у Львівській області. А далі є багато технічної роботи, тому що меморандум – це політичний документ, а далі конкретна робота полягає у тому, що конкретне підприємство, яке возить сміття зі Львова, має з конкретним полігоном укласти угоду, де буде передбачено щоденні чи щотижневі обсяги сміття, які цей полігон може приймати. І така робота триває. Так само деякі міські голови вирішили поставити меморандум на розгляд у своїх міських радах. Наприклад, місто Львів так само голосувало за цей меморандум на своїй сесії. Знаю, практично одноголосно всі присутні проголосували за цей меморандум. Так само, наприклад, сьогодні сесія в Перемишлянах відбувається, там розглядають цей меморандум. Завтра в Дрогобичі. Тобто цей процес триває, це як політична супровідна, а щоденна поточна робота щодо вивезу сміття, в принципі, не припиняється. То, що є проблеми, то, очевидно, вони викликані, власне, тим, що, можливо, більш активно треба працювати відповідним підрозділом Львівської міської ради. Стосовно виділення коштів з обласного бюджету, це питання мені задавали депутати на сесії міської ради. Значить, питалися, чи правда, що фракція «Самопоміч» в обласній раді не проголосувала за виділення цих коштів. Тут, так, хочу відповісти на це питання, що ми розглядали виділення коштів на вирішення цієї проблеми у двох питаннях. За одне питання, коли йшлося про затвердження переліку об'єктів, які фінансуватися на цьому році, фракція «Самопоміч» в обласній раді проголосувала, а коли йшлося про те, щоб збільшити дохідну частину екологічного фонду, бо за прогнозами спеціалістів з податкової і з екології, вони вважають, що буде перевиконано. Бо зараз перевиконання 300% за перший квартал є надходжень, тобто вважають, що він буде більший екологічний фонд. І ми відразу заклали ще 15 мільйонів для того, щоб спрямувати на ці полігони. То чомусь фракція «Самопомочі» за це рішення не проголосувала. В мене все одно виникає питання. Ну, добре, що, звичайно, не в серпні і не в вересні, але фінансовий рік почався з прийняття бюджету, тобто це ще кінець минулого року. Практично півроку пройшло, ані не укладені угоди з тими містами чи з тими компаніями, які обслуговують полігони, ані не почалася, тим більше, не почалася робота з логістична в цьому всьому плані, про вивезення сміття і взагалі не йдеться. Що, звідки такі затримки? Дивіться, я просто поясню, що трошки не так, тому що сміття з міста Львова вивозиться на полігони Львівської області від самого початку виникнення сміттєвої кризи. Є міста, які приймають більше, є міста, які приймають менше. Але я маю на увазі в межах оцього проекту, про котрий ми зараз говоримо.
Ну, бо він лише підписаний 2 тижні тому. Тому чому? Напевно... Ну, от в мене питання, чому? Це питання, напевно, до всіх. Чому? Бо неодноразово ми піднімали це питання, і у нас була одна така спільна зустріч з головою обласної ради, адміністрацією, міським головою, керівниками фракції міста області. Це десь листопад, здається, місяць було. І тоді вже було зрозуміло, що Львів за минулий рік, та не рік, півроку, пам'ятаєте, трагедія сталася в кінці травня, за фактично за минулих півроку потратив понад 120 мільйонів за те, щоб просто вивезти. Це крім того, що... Куди. Хоч куди. І то, що ми бачили, що медіа ловили там по ті сміття і бачать по різних дорогах, полях і лісах. Але це крім тих коштів, що платимо ми, як з вами, як звичайні львів'яни, за кожен ще плюс. Тобто це перевитрати, так би мовити. За перший квартал цього року для мене стало просто шокуюча інформація, яку ми отримали минулого тижня на засіданні бюджетної комісії, що вже майже 95 мільйонів знову ж таки з'їли, потратили, просто викинули сміття. Вам не здається, що це дуже зручно, зважаючи на те, що не обліковано абсолютно кількість сміття і маршрути? Це дуже зручно. Маршрути – це як таємниця, бо їх відразу, якщо скажемо, куди їдуть, зі слів міського голови, то зразу заблокують ті полігони. А ось тому GPS-навігатори, про які вже всі багато так говорять, і обласна рада на цьому не полягає, ніхто поки що на сміттєвози не ставить. Кошти, послухайте, майже 100 мільйонів. За квартал. Це вже, мені здається, переходить всі межі, хоча там, я так розумію, не все на вивіз сміття, частина якісь інших витрат, якихось ліній, чи то пакувальних, мають дати офіційну зараз інформацію, але теж, як на мене, не потрібних витрат. Ну, щоб ви розуміли, це кошти, які більші за, наприклад, бюджет розвитку освіти. Ми на освіту менше тратимо, ніж там, грубо кажучи, за сміття за квартал. Тому дуже, направду, дуже прикро, що місто так повільно йшло на цей контакт, на цей діалог. Бо я вважаю, що ці кошти, які залишаться в межах Львівської області, дадуть можливість облаштувати ці полігони, розширити їх, збільшити їхню потужність. Ось це зрозуміло, вивозити в Миколаївську область, чи вивозити там в Донецьку область, і вивозити в Миколаївський район, наприклад, Львівської області, це різні витрати, ми зекономимо на масу грошей. І тут, напевно, вже відповідальність саме тих перших осіб, зараз говорю про міського голову, який, скажімо так, дуже-дуже повільно десь йшов на цей контакт з обласними містами і з обласним керівництвом. Ну, не хочете нікого звинувачувати, але ви не боїтеся, як автори і апологети цього проєкту, що, зважаючи на те, що такі кошти крутяться зараз, не обліковані, і зважаючи на те, що вони стануть значно меншими і значно облікованішими в разі, якщо запрацює цей меморандум, що його не буде втілено і до кінця цього року. Що комусь вигідно, щоб втілити його в життя якомога пізніше. Стосовно того, що там, де великі гроші, там є інтереси, це зрозуміло. Тому що я був свідком, коли голова обласної адміністрації давав доручення правоохоронним органам після того факту, як на коло Самбора було скинуто сміття, яке по документах вивозилося в місто Дніпро, але було зафіксовано і водія, і номер машини, і фірма, яка це перевозила. Це один прецедент. Так, але це на чому акцентував голова обласної адміністрації Олег Михайлович Синютка. Тому що це є задокументований факт зловживання, який можна довести в суді і по якому можна прийняти відповідне рішення. Коли хтось взяв гроші з бюджету міста Львова на те, щоб вивезти сміття в Дніпро, а викинув його в лісі під Самбором. Тобто, от, напевне, слідство дасть відповідь на то, хто зацікавлений в існуванні таких схем. Натомість наш варіант... Я перепрошую, слідство йде, це все? Так, правоохоронні органи. Я думаю, це не є таке якесь дуже складне слідство. Тут факти всі зафіксовані, можна швидко сподіватися на результати. Натомість наш варіант меморандуму, коли гроші йдуть не в кишеню тим, хто перевозить сміття, а на вирішення конкретних проблем, конкретних населених пунктів, на мою думку, не то, що набагато ефективніше, а просто єдино правильний в даній ситуації варіант. Тому, що... В цій ситуації це, мені здається, те, що мало би влаштувати усі сторони. І Львів, який очевидно, з'являється зацікавленість можливість заробити додаткові гроші. Область зацікавлена
можна, бо ми плануємо, якщо цей меморандум буде діяти 2 роки, 200 мільйонів гривень, ми впорядкуємо більшість полігонів Львівської області, і вони будуть в нормальному стані. І це наш інтерес обласної ради впорядкувати полігони, які в інших містах. Інтерес міста Львова до моменту будівництва підприємства якогось сміттєпереробного цю проблему вирішувати, мати куди вивозити сміття зі Львова. Тобто тут ніби логіка говорить, що всі зацікавлені, але паралельно тривають процеси, коли мільйони гривень йдуть десь кудись повз. Десятки мільйонів гривень, нагадую, не просто мільйони. Десятки мільйонів гривень. Це звучить дуже гарно. 2 роки така тривалість цього меморандуму. Це зараз, мабуть, треба скерувати питання до Валерія. За 2 роки Львів спроможний вирішити свою ситуацію самостійно, з утилізацією сміття? Якщо пригадаємо ту червневу літню сесію якраз після трагедії, тоді, скажімо, десь там такими умовою розблокування цієї роботи, нормалізації роботи була обіцянка міського голови, він дав її публічно з трибуни, про те, що за 3 роки він або вирішить цю проблему, або визнає свою, скажімо, неспроможність це вирішити. Рік пройшов, рік вже майже пройшов, тому 2 роки, які сьогодні є підписаний меморандум, він дійсно дає можливість зосередитись на стратегічному проблемі, це будівництво сміттєпереробного комплексу, бо і зекономити гроші. Якщо ми говоримо про квартал там майже 100 мільйонів, ви розумієте, що це в рік, яка це сума в рік. Це насправді за 2 роки це ціна того самого механіко-біологічного заводу з переробки сміття, який сьогодні там досить часто зустрічаємо в Польщі, для прикладу. Але, як на мене, тут теж стратегія міського голови, вона не зрозуміла і є хибною. Я зараз говорю про те, що я вже, знову ж таки, з літа минулого року закликаю оголосити інвестиційний конкурс для, перше, відбору технологій, бо є різні – спалювання, піроліз, механіко-біологічна обробка, тобто є різні види переробки сміття, зрештою, на залучення інвестора. Тому що, дійсно, це договороваритісні проекти, там, ми говоримо, це сотні мільйонів євро, тобто це мільярди гривень, це будівництво таких комплексів, залежно від технології, і тут треба розглядати всі пропозиції інвестиційні. На жаль, міський голова очікував лише кредит Європейського інвестиційного банку, кредит, правда, даються уряду, і, звичайно, тут, враховуючи стосунки з урядом, десь до Львова вони ці кредити не доходять. Тому, як на мене, позиція області і конкурс, який відбувається зараз в області, він дає шанс на вирішення цієї проблеми, але тут більше скаже мій колега Андрій Білов. Так, хочу нагадати, що дійсно, на відміну від того, того шляху, яким йде міська рада, коли ми не маємо інформації про те, чи відбувається зараз умовно пошук місця для облаштування такого підприємства, чи яка ситуація з коштами, яка ситуація з проєктуваннями. Ми не маємо такої інформації, тому що чомусь в міській раді звикли працювати в закритому режимі. Натомість Львівська обласна державна адміністрація оголосила конкурс на залучення інвестора на будівництво такого підприємства. 10 травня закінчується другий етап конкурсу. 3 фірми, які були допущені до другого етапу, одна там має чеських партнерів, одна польських, одна місцева українська, мають подати кінцевий проект будівництва сміттєпереробного заводу на тих ділянках, які пропонувалися Львівською обласною державною адміністрацією. І фактично, я думаю, ми вже в другій половині червня будемо мати ясність, яке підприємство, в якому місці буде будувати таке підприємство. І це відбувається прозоро, публічно, всі мають можливість, там велика конкурсна комісія, плюс доступ громадськості є до цього процесу. Тобто це зовсім інша стратегія, ніж та, якою рухається місто Львів. Хочу також такий смішний випадок розповісти. Ми, коли зустрічалися керівники фракції міської ради, керівники фракції обласної ради з керівництвом міста і області, у нас така була зустріч, де ми так щиро, без преси, один одному висловлювали бачення розв'язання проблем. Коли зайшлася мова про те, що той інвестор, який буде будувати підприємство, маю на увазі в рамках конкурсу інвестиційного обласної адміністрації, хоче мати ясність, чи потрібно буде приймати сміття з міста Львова. Тому що і об'єм. Ідея,
да, і об'єми які. То ми почули відповідь від міського голови Львова, що ні-ні-ні, нам наше сміття самим потрібно. Ми не впевнені, чи ми можемо давати за сміття. Тобто тут є теж така от, ну, багато є ще, як би це сказати, недовисловлено, чи як би то прямо. Недомовлено. Недомовлено в тих справах. Тобто та історія, що львів'яни раділи, що обласна рада проводить конкурс, планує збудувати сміттєпереробне підприємство і так далі, і так далі. Львів'яни раділи, немає ніякого резону, тому що вона... Ні, насправді, я думаю, що якщо підприємство буде збудоване, то зрозуміло, що воно буде забезпечене, тому що воно буде забезпечено обсягом сміття для... Це я так, як кажу, як жартівливу історію розказав, але це для того, щоб зрозуміти, ну, які процеси тривають. Ну, але насправді все це виглядає достатньо маразматично, Андрію, якщо говорити відверто. Львів собі шукає і робить якийсь свій проект, область робить паралельно свій проект. За 2 роки ми будемо мати 2 підприємства, які якому збракне, яким обом збракне сміття для того, щоб нормально, повноцінно існувати. Велика пропозиція. Дивіться, от з одного боку, є позиція обласної влади, є 2 ділянки, є три інвестора, які хочуть будувати. Ні, так позиція обласної мені якраз прозоро, зрозуміла як. Натомість, коли я питаюся, де буде завод, от депутат міської ради Валерій Грибчук, мій колега, ми з одної політичної сили, з народного контролю, тобто ми не маємо. От я його питаю, Валера, ти знаєш, де буде завод у Львові? Знаю, але не скажу. Ні, не прийде, ніхто не знає. Він, як депутат міської ради, не знає, чи де саме. На жаль, коли ми навіть питаємо, де ділося десятки мільйонів гривень, нам кажуть, а документів немає, документи вилучили, потім вилучили ще копії тих документів, і взагалі, кажу, добре, вилучили документи, тоді скажіть, будь ласка, є бухгалтерський облік, платилися комусь гроші? Ну це ж не кешом з кишені платить директор сотню мільйонів гривень, правильно? Це ж не готівкові гроші, це ж перерахунок. Будь ласка, покажіть бухгалтерську звітність, ми просто подивимося, куди ці гроші пішли. І будемо зрозуміти, це на сміття, на пиво, на фестиваль, на що? Не показали. Ну, чекаємо, обіцяли наступну сесійну комісію обов'язково принести. Ну, значить, нам треба зустрічатися ще раз, що, ну, як мінімум. Напевно, і не раз. Це детективна історія. Детективна історія, ну, безумовно. Перший заступник голови обласної ради Андрій Білоус і голова фракції «Народний контроль» у Львівській міській раді Валерій Веремчук у гостях програми «Момент істини». Дякую вам за розмову. Дякую вам. Дякую, до побачення.